Колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля допитали британські слідчі. Про це повідомив телеканал Sky News. Чоловік досі в лікарні, він одужує після отруєння нервово-паралітичною речовиною. Відомо, що поліція розпитувала екс-офіцера ГРУ про його поїздки до Лондона та за кордон, а також про зустрічі з колишнім розвідником британської Мі-6. Правоохоронці намагаються відтворити і події 4 березня, коли Скрипаля та його дочку отруїли.